На Сумщині поліцейські затримали чоловіка, який відкрито підтримував агресію РФ в Україні. 65-річний житель Конотопу, будучи проросійсько налаштованим, протягом квітня-травня активно поширював на сторінках своїх соцмереж неправдиву інформацію щодо вторгнення Росії в Україну та підтримував збройну агресію. Також чоловік виступав за тимчасову окупацію частини території нашої держави представниками Збройних сил РФ. Під час обшуку квартири на комп'ютері чоловіка виявили контент проросійського змісту. Слідство триває. Слідчими Конотопського районного відділу поліції за оперативним супроводженням управління Служби безпеки України в Сумській області під процесуальним керівництвом прокуратури за висновку повідомлено про підозру учинення кримінального правопорушення, передбаченою частиною 2 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, виправдовування визнання правомірного заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, верифікації її учасників.